Ну що ж, шановні друзі, справжнє дежавю ми пережили сьогодні. Це просто катастрофа. Київське «Динамо» програло на виїзді «Янг Бойз» з рахунком 0-2 і вилетіло з цьогорічної Ліги чемпіонів. І ми зараз пробуємо розібратися, чому так сталося, тому що ми всі були впевнені в тому, що все-таки кияни ту перевагу, яку вони мали після домашнього поєдинку, який вони виграли з рахунком 3-1, вони вже не відпустять, але бачите, відпустили, причому що, ну, сказати, що не по грі програли, так само, ну, не можна. Єдиний удар по воротах, один момент, це занадто мало для команди, яка претендує на те, щоб грати у груповій стадії Ліги чемпіонів. Хороші перспективи були у Київського «Динамо», тому що мали вони бути сіяними у наступному раунді, але тепер вже будуть сіяними лише у Лізі Європи. У нас, ну, не те, що сумний, у нас вбивчий просто настрій, але давайте ми будемо зараз розбиратися, чекати коментарів з Берна, все-таки якось спробуємо розібратися, що сталося сьогодні. І минулого року з «Шахтарем», цього року з «Динамо», ну, якісь, знаєте, швейцарські прокляття у нас існує. У нашій студії колишній футболіст Дніпра і збірної України Сергій Миколаївич Нагорняк, заслужений тренер України Олександр Олексійович Іщенко. Ну і от, Олександр Олексійович, от як пояснити, що це, ну... Ну, наверное, в двух словах не объяснишь. Я думаю, что, наверное, это сумма слагаемых. И я вижу, прежде всего, два фактора. Это фактор поля искусственного, кто бы там что ни говорил. Я это со стопроцентной гарантией аргументирую, потому что работаю в структуре, где есть искусственные поля и натуральные. Две большие разницы. Тренироваться, играть на искусственном поле или потом выходить на натуральное поле. И, наверное, самый главный фактор – это все-таки шестая игра. Я думаю, это решающий фактор. Значит, очень сложный отрезок. И где-то, наверное, вот в этой игре не хватило этой свежести, не хватило, я бы сказал, такой злости, азарта. Его оказалось поболее у Янг Бойза, к сожалению, для нас. Сергій Миколаївич. Ну, ви знаєте, до гри я був дуже оптимістично настроєний. Чому? Тому що 3-1 рахунок був на користь і ту якість гри, яку продемонструвало «Динамо» в першому матчі, знаєте, налаштовував нас на позитивний лад. А на жаль, сьогодні так вийшло, що те саме, але навпаки. Рівень гри «Янг Бойз» вийшов такий, що, знаєте, як «Динамо» в першому матчі. Ну, я рахую, то дійсно погоджуюсь з Олександром Олексійовичем, ну, все-таки, як би там не було, ми не захищаємо, але фактор цього штучного покриття, він дійсно зіграв роль. Поле для, однакове для команд, знаєте, але десь, може, футболісти «Янг Бойз», вони краще пристосувалися до цього поля. Ну, мене більше, знаєте, занепокоїло те, що наші хлопці, вони динамівці, вони майже всю боротьбу програли. Ну, в мене просто, що незрозуміло, для мене була, ну, абсолютно проста гра «Янг Бойз». Ну, нічого вони там не видумували. Ну, навантажують і навантажують. Знайшли момент, як забили. Знайшли момент, як забили. Ну, то ми бачили з вами, яка агресія одразу була з перших хвилин. На цю агресію попався і суддя, який несколько прозевал явных моментов грубой игры. Это была тактика, как показал дальнейший ход игры. Это была тактика, выбранная на матч «Янг Бойзом». И эта тактика себя оправдала. Ну, просто что? Я сказати, що «Янг Бойз», ну, щось він показав таке в ігровому якості. Ну, так, оцей хлопчина, Мсале, і, ну, нічого там не було. А правий защитник заставил сегодня Гонсалеса больше бежать своим воротам, чем наоборот. Сравните игру в Киеве, сравните игру сегодня. Где лицом к каким воротам играл сегодня Гонсалес? Даже для нас, к сожалению. 23-й номер, левый захисник. Янг Бойз те саме зробив Беніто. Да. Він перший тайм особливо, він дуже напрузі тримав наш правий фланг, Ярмоленка і Морозюка. Ну, все рівно, ну, знаєте, якось, ну, не переконає мене в тому, що «Янг Бойз» показав сьогодні якийсь такий рівень гри, щоб там було, можна було сказати, що там щось дивовижне. Якісь там розрізних пасів, фінтів. Ми такого нічого не побачили. Проста передача, подати, передача, подати. Як на мене, вони були, ну, якби краще налаштовані. Розумієте, якщо дивитися матч, от чомусь «Динамо», те, що виплата проблема, яка була дуже помітна в першій грі сезону на Суперкубок. Програли майже всі підбори, розумієте? І якщо ти програєш підбори, ти програєш, ну, володіння м'ячем. Оце ми бачимо, ну... От момент. Момент, який призвів до першого голу, в принципі, все спокійно було. Ніякі абсолютно контролювали ситуацію. Морозюк, прості ситуації. Ну, от просто став корпус, ну, тут... Тут ситуація не зовсім проста. Тут повинна бути команда, щоб защитник швидше предприняв якесь дійство. И команда должна быть одна. Или вынос, или сзади
он не видел этого игрока. И поэтому он делал движение неосознанно, а получилось так, что он зацепил игрока. Осознанно, неосознанно. Це ж все-таки рівень, це Ліга чемпіонів, це відповідальність. Не пропусти на перших хвилинах м'яч, все було б зовсім по-іншому. Футбол, напевно, він такий непередбачений, жорсткий. Да, дві такі, можна сказати, так би мовити, індивідуальні помилки. Тут помилка. Коваль, який блискуче відіграв. До цього моменту він просто надавав впевненості нашій команді. І, на жаль, такий, знаєте, ляп для нього, ще на такому рівні. Давайте ми зараз спробуємо самі моменти з цього голу, тих голів. Тому що ми багато поговоримо про саму гру, вона була, для мене, я стільки моментів Янгбой створив, дуже складно пояснити, чому так воно склалося. Моменти голу. Це індивідуальна все-таки помилка, це, з чим це пов'язано? Просто не вистачає десь, рівня, кваліфікації, майстерності, що? Олександр Олексійович. Давайте спочатку там Морозюка і потім. Це ж не те, що голи там вони забили з 30 метрів, попав 9, що зробиш, так? Чи вони розіграли комбінацію один в один, чоловік вибіг, забив і все. Во-первых, там було вне ігри. Давайте почнемо з самого початку. Так, насправді було вне ігри, значить, і ігрока этот, значить, который вибіжав, вроде би, із ніоткуда, він вибіжав. Отдати йому должное, він боролся, як ми говоримо, до кінця моменту, і навіть не момент, він просто, це не момент, навіть не пол момент. Он просто из ничего выжил пенальти. Він був налаштований, я ж кажу. Вся команда така буде налаштована до кінця, навіть боротися за безнадійні мечі. Нам цього чуть-чуть не хватило. Чуть-чуть не хватило именно вот этого такого обостренного чувства, що чуть быстрее все, чуть злее, чуть азартнее. Так а чому не вистачило? Я це не можу зрозуміти. Яка мотивація може бути? Що не вистачило? Ми граємо за Лігу чемпіонів. Що ще може вистачити? Яка може бути мотивація? Як би пояснити те, що яка мотивація? Давайте подивимося зараз моменти першого тайму, для того, щоб ми зрозуміли все-таки, що відбувалося на футбольному полі. Все достатньо контрольовано. Тут передача. Така собі передача пройшла, Віда ніби не дуже встиг закрити. І все нормально. Контролюємо м'яч. Спокійно тримаємо цей м'яч, все граємо в свою гру. Де тут нема агресії? Тут відбір. Ми не встигали відбирати. Хоча тут відібрали. Катний м'яч. Хоча правильно зробив, знову ж таки, м'яч не пройшов. Все було контрольоване, мені здається. Ні, так ми ж говоримо, що пенальті був, це ж ще не момент, не пол моменту. Момент гармаша. Ми почали це нормально. Це перші 10 хвилин, я рахую, що перші 10 хвилин Динамо непогано почало. Потім гра зліва, подачі, пішли подачі. Зліва, справа, людина вбігає. Динамо перші 10 хвилин непогано грало вперед. Розумієте, там Бокані дуже добре чіплявся за м'ячі, але, на жаль, не було такої підтримки, яку ми хотіли бачити сьогодні. Кидання аута, тут, бачите, і от момент, простий момент, біжи до м'яча, просто став корпус. Ви зараз сіли? Не корпус треба ставити, треба швидше щось робити. А вихід там один, вибій м'яч і все. Вибій м'яч по флану, його туди, по полусередньому і все. В 100 випадках із 100, обезпеч себе. На жаль, он движение делает неосознанно, да. Приймав рішення і... Ярок підставився. Навіть не підставився, він просто біжав туди. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що хтось таке заробляв пенальті на рівні Ліги Чемпіонів. Ви можете згадати? В принципі, такі моменти, щоб вони були, бачите, поза грою був цей футболіст. На жаль, для Динамо не підняли. Ви можете згадати? Це рівень. На жаль, знаєте, хочу сказати, після цього пропущеного м'яча, коли після пенальті якось Динамо почало дуже тулитися до своїх воріт. І це, я рахую, що не так Янбойс, як Динамо віддало цю ініціативу і дало відчути Янбойсу, то, що Янбойс може цю гру не то, що виграти, але таку напругу, знаєте, коло воріт Динамо. На жаль, я кажу, що динамівці зробили все для того, щоб Янбойс відчув. Подивіться, всі відскоки їхні. Так це налаштування на гру. Я ж кажу, що вони налаштовані були, навіть ці скільки моментів з Ковалем? Моменти 4 було, і вони, бачите, як вони не бояться, грають до останнього. І, на жаль, я ж кажу, що притиснули просто. Перегризли. Вони ж не переграли Динамо, вони просто перегризли. Грубого фола.
запугивания в конечном итоге. Может быть, вот как следствие это ошибка роковая. Такая вышла, но да. Подачи, подачи, где подачи? Идет туда, бегут туда, врезаются в вратаря. Я же кажу, молодец, він, я же кажу, до пропущенного мяча він своєю грою надавав, ну, дуже такого, знаєте, натхнення команді, надавав впевненості. Коваль. Той, Коваль, так. Да. Да. Але, бачите, як воротар не має права помилятися і, на жаль, такі самі ситуації відповідальні, коли стоїть, знаєте, ну, вихід до Ліги Чемпіонів, ну, хай до кваліфікації Ліги Чемпіонів. На жаль, це така, це дуже буде психологічно дуже важка, знаєте, помилка для Коваля. Та як і для команди все, і в кінці зустрічі. Знову, подивіться, відскок, підбір. Ну, таке враження, що, ну, знаєте, якби м'яч магнітом ніби притягли. Чи вони були правильно розставлені? Знову біжить, от правий захисник, дивіться, тікає від Гонсалеса. Ну, взагалі, як на велосипеді. Ну, добре, що не вистачало майстерності, кваліфікації для того, щоб віддати. Я говорю, що агресії оказалось поболее. От навіть, я вважаю, це показательний момент. Гонсалес же Широк один із самых скоростных. І як Ярок бросив м'яч і на такому розстоянні убіжав. Тут подивіться. Жовта картка, Сидорчук. Прості ситуації привезли собі зі. Мені таке враження, що концентрації не було. Ну, стандарт. Ну давайте розіграємо стандарт. Ні, подарували м'яч, випустили футболіста з в дуже складного становища. Та може. Що може, не може. Ну що може? На жаль, моя думка така, що динаміці дали відчути, я ж кажу, таку впевненість футболістам Янбой, що вони потім не змогли налаштуватися. Бачите, от такі передачі неточні. Вони ніякої впевненості футболістам не приносили. Ну так і не поймали. Ми сиділи пару моментів. Было во втором тайме, когда вроде бы мяч взяли под контроль, положили, ни разу не выбежали. В такой игре ни разу не выбежали. Мы бачили кілька разів, да, що Олександр Миколаєвич, він підходив до бровки, показував, ну, положить м'яч вниз, контроль м'яча, але, на жаль, сьогодні в Динамо це зовсім не вийшло. Тут арбітр вже розвернув протилежний бік. Бачите, тут боротьба, ну тут штовхнув. Ну, тут перший кадр був на м'яче, поэтому он позицію виграв. Так, порушення було. Але оці неприємні моменти, розумієте, Ігор, ці неприємні моменти завжди лицем ти граєш до своїх ворів. Жмешся до них, і от футболісти, бачите, нічого вони не видумують. Вони роблять три там поперечні передачі, зразу флангова передача, це було, дивіться, це момент. Та, ну, от я ж через то і кажу, ну що, не можна було розібрати. Нас три, ну, достатньо, ну, високі футболісти. Кадр, Віда, Качеріді. Як можна було, щоб люди стільки разів пробили смеж воротарського майданчику поворота? Олександр, ну, тут класна подача. Та, ну, що класна, ну, що, ну, що, ну, безперечно класна, подача, будь-яка дійсно, класна передача, але, класна. Ну, тут дійсно помилка була центрального захисника. Зараз ми бачимо. Ну, ви ж центральний захисник, ви ж розумієте, що якщо вам б'ють стільки разів з воротарського майданчика головою, то, ну, напевно, до наступного гру ви посидите біля тренера на лаві. Ну, правда ж? Ну, где-то так, где-то не так. Ну, от тут, такі от моменти, знаєте, якісь оце, такі от, ну, абсолютно незрозуміло. Все склалось раз. Сидорчук, мені як опинитися на лінії м'яча, коли йде вихід контратаку? Ну, ти ж повинен відчувати гру, то ти ж футболіст, професійний футболіст. Подивіться, м'яч літає над воротарським майданчиком, вибити не може. Сказати, що Янг Бойз виграв не по грі, ну, не можна. Ні, Янг Бойз налаштований був, не те, ну, тут було момент. От тут момент, якби вдалося проштовхнути. Да, малі. Взагалі, дуже, пам'ятаєте, другий раз всього лише запресингувало, оця трійка, коли вдалося запресингувати. Перший раз, коли там Букані кидав на Гонсалеса. Його другий раз. Ну, от я ж кажу, мені більше все занепокоїло те, що ще по першому темі, що багато не встигали. Багато не встигали і програли дуже багато боротьби. Оце, мені здається... Як? Ну, 0-2. Ну, сядьте на свою половину поля та спокійно захищайтеся, намагайтеся виходити. Дивіться, знову м'яч літає. Ну, така паніка, ну, просто ужас. Ну, я кажу, ну, жах. Ну, просто, ну, не складалося враження, що грають дві команди, які реально претендують на вихід Лігу Чемпіонів. Ну, може бути, перша гра немножко в заблуждення. Так ввела. От я так, в мене таке враження, що так легко. Скільки моментів сурили, 6 заб'ємо, 2-0 вигравали, все спокійно. І, можливо, десь там от, і голо цей пропустив. Психологічно, десь там, да. Да. Ми отримали, ми від Young Boys отримали два м'яча на 90 хвилині. Знаєш. Тут і там. Так, да, якесь ми дійсно переживаємо дежавю. Ні, ну як можна, ну теж, ну. Ну, напевно ж, ну рівень якийсь повинен бути. Ну, ми так епізодично вистрілюємо, потім не розуміємо, що робимо. Отут вже остання атака в першому таймі. Атака продовжилася, знову ж таки, подача невдала.
Дивіться, як налаштовані от футболісти Young Boys. Вони завжди були перші на м'ячі. От, от настрій на гру. От, мені здається, сьогодні було от, Young Boys переміг за рахунок от, налаштування на гру, за рахунок настрою. Бачите, як вони за кожний м'яч ціплялися, вигризали його. На жаль, Динамо, ну, те, що от вони принесло успіх їх в першій грі, в грі з Шахтарем в чемпіонаті, на сьогодні, на жаль, от, Динамо не зіграло так, як би ми хотіли бачити. Ну, але просто, що, знаєте, якби налаштування, але... Ну, майстерність повинна бути, правильно, Олександр Олексійович? Якщо ви недооцінили суперника, то потім уже в процесі гри чрезвичайно тяжело. Ну, майстерність, вона, ну це не, ну, все рівно, за рівнем, це різні команди, різна кваліфікація футболістів. Майстерність, то... Давайте не будемо вважатися, але там один Ярмоленко коштує, напевно, як весь Young Boys. Ну, що, ні? Ну так чесно. Ну, грають же ж футболісти. Так от, я просто не кажу, фамілії що нас, грають, а конкретні майстерність ігроки, має бути. Ну, та ми повинні, ігроки, ну нічого, та, нас перегризають. Ну, ми то свій момент мали. Ну, мали. У Ярмоленка, да, ну, все. Да. Ми могли б закінчити так гру. Так і все. Так от, а де ми говоримо про майстерність? Так забиває все, і ми побігли тут, і тут радуємося, зараз тішимося, відкриваємо шампанське. Все. Як можна, я просто не можу зрозуміти, де майстерність? Один момент, да, він один буває. Тут момент програли, тут не підказали, там воротар випустив, там не забили. Все. Ну, з цього і складається. З цього побіди складаються, з цього, к сожалению, пораження відбувається. Іменно от із-за цього. Я бачу основну причину в тому, що не хватило от іменно тої частини, яка називається психологічна готовність. Я погоджуюсь. Много подумали, так сказать, наверное, какое-то все же было чувство у всех уверенности в том, что той веру, которую продемонстрировала здесь Young Boys, значит, практически без шансов. Без шансов, ну, для себя. Ми, якщо аналізувати, гра з Шахтарем, наступна гра з Young Boys, наступна гра з Карпатами, тобто Динамо дало привід для того, щоб ми ну, могли бути спокійними сьогодні тут, да, з рівнем своєї гри. Але сьогодні ми бачимо, що дійсно ну, програють в таких от моментах. Бачите, вони дуже грубо грали інколи, да. Да, питань так. Нема. Але вони показували, хто з протяжкою, все ззаді, все господар, после удара, да. И не стеснялись и карточки заработать. И посмотрите, вначале уже две желтые заработали, и потом сразу по тормозам. Я говорю, что была тактика выбрана такая, и она себя оправдала. Аж спровоцировали, топтали до конца, и в конечном итоге, я думаю, вот эти моменты привели к этой фатальной ошибке Ковалек, к большому сожалению. Ну, там треба казати, що ну, гравці захисту програли цьому останньому м'ячі, програли боротьбу, що дали такий самий відповідальний момент, щоб гравець пробив по воротам. Ну, і, на жаль, така помилка воротаря дійсно коштувала команді наступного раунду Ліги Чемпіонів. Знаєте, я можу вам сказати, по-різному складаються матчі. По-різному, безперечно. І мені, чесно кажучи, шкода зараз Олександра Миколаївича Хацкевича, тому що ну, він тут десь сподівався, що рівно, що його футболісти ну, вже ну, вони не зможуть от, ну, віддати той бій. Це ж бій, правда ж? Да. Швейцарці сьогодні вийшли як на бій. Да. А ми вийшли просто як на легку прогулянку, черговий матч, і ми думали, що це Карпати. Так це не Карпати. Ми чекаємо на коментарі з Берна, дуже чекаємо, тому що хочеться почути якісь емоції, зрозуміти, що ж таке сталося. Тому що сталася насправді катастрофа. Катастрофа, програвши 0-2 Young Boys на виїзді, ну це просто незрозуміло. І не можна сказати, що це випадково, якщо подивитися на зміст гри. У нас реклама, і після неї ми обов'язково почуємо когось з Берна. Ну що ж, ми повертаємося у студію програми про футбол. Ми розбираємо поєдинок Young Boys Динамо, в якому динамівці поступилися з рахунком 0-2. Вилетіли з Ліги Чемпіонів. І, знаєте, от була реклама, чесно кажучи, ми навіть ну, не змогли знайти пояснення у тому, що сталося сьогодні в Берні. Ну, тобто для мене ну, абсолютно незрозуміло. Сказати, що не той склад, ну той самий склад. Втомилися, шоста гра, то навпаки вони повинні були би набрати і набратися емоцій, тому що добре розпочали, розігналися, з хорошим настроєм все йшли. Програли боротьбу, були не агресивні. Ну як так не буває, що тиждень тому агресивні, а через тиждень не агресивні. І
знайти пояснення, ну не знаю. Зараз у нас є можливість послухати головного тренера київського «Динамо» Олександра Хацкевича, розлога його інтерв'ю, його пояснення. Можливо, він щось скаже, чому сталося саме так у Берні. Питання, яке хвилює всю країну, всіх, хто дивився матч, що сталося? Вообще непонятно, особенно в первом тайме. Да, вы хотели выходить за счет длинных передач, ну, начало от вратаря. Но не было никакого контроля, вот именно что вообще не могли завязать игру. Все такие зажатые были, особенно и быстро этот гол сильно повлиял именно на то, что мы все-таки все равно через контроль хотели мяча выходить из обороны в атаку. Да, от вратаря где-то удлинить игру, но все... И вроде удлинили игру, но проиграли все подборы в первом тайме. Во втором тайме что-то где-то начало получаться, но говорю, что по такой игре положительного результата мы точно не заслуживали. Но, говорится, тяжело, конечно, мне тяжело, ребятам тяжело, но говорю, что надо держать удар и все-таки выходить на футбольное поле и не сохранять счет, а играть в футбол. Вы сказали это самой команде, что треба тримати удар? Я сейчас ребятам сказал, что мы вместе все и проигрываем, и выигрываем. Не знаю, як болівальники дивились по телетрансляції, ми на стадіоні, тут можна передати просто, вони вийшли агресивні, команда Young Boys просто як злі собаки. Ця команда була в десяток разів агресивніша, ніж в Києві. Ну, ми в цьому компоненті, на самом деле, уступили в агресивності, вот в этой жажде борьбы, бороться на кожному участке поля. Почему? Ну, это мы уже приедем, когда успокоимся, переговорим и... Надіюсь, що все-таки таких матчів більше не буде. Багато звертали увагу на, і навіть після першого матча на тлі загально такого позитивного результату, на помилки в обороні. Вам ще треба захисники, щоб продовжувати цей сезон, додаткові люди? Ну, я ще раз кажу, що ми все одно в пошуку крайнього лівого захисника. Так що в цьому напрямку ведеться робота. У багатьох вболівальників була якась така ейфорія, знаєте, хороші результати. У частини вболівальників, я не кажу, що всіх. Що ви зараз можете сказати от після такого результату, як іти далі, з якими емоціями іти далі вболівальникам «Динамо»? Конечно, и болельщикам очень тяжело, нам тяжело, все вместе. Но говорю, что поддержка нужна, и без этого никуда не деться. Это спорт, кто-то выигрывает, кто-то проигрывает, но я же говорю, что надо быть всем вместе. Ні, то підтримка буде. Безсумнівно, підтримка буде, тому що, знаєте, життя не закінчується, і київське «Динамо» мало і програші, і виграші. І бачите, от те, що ми бачили по телебаченню, в принципі, все головний тренер і підтвердив. Олександр Олексійович. Ну, мабуть, десь наші і совпали оцінки. Та не, не десь. Точно співпали. То саме, що ми проговорили, те саме і сказав Олександр. Тому треба, що ж, дійсно пережити все це діло і встати і піти далі. Ну, просто, що, знаєте, якби я, от ви були тренером, правда ж? Сергій Миколаївич, ви так само попробували цього, спробували цього тренерського. Ми є тренери. Ну, є тренерами, правда ж. Я маю на увазі, що ну, працювали, знаєте, як безпосередньо в таких відповідальних поєдинках. От бувають такі матчі, коли ти ну, нічого не можеш вплинути, правда ж? Да я не думаю, що Хацкевич не обращав уваги, или, як ми говоримо, він говорить об этом, що ми чуть-чуть где-то, наверное, значит, вот эта игра подуспокоила. Эта игра, да, она дала уверенность, но уверенность, которая переходит в самоуверенность, она сразу приносит вот такой результат, который она принесла. Вона принесла пораження. Сергій Миколаївич. Ну, на жаль, я погоджуюсь. Якщо я пам'ятаю, коли Дніпром в Лізі Європи, от, коли ми грали відбіркові матчі, у нас теж такі проблеми були. Розумієте, я часто пам'ятаю, такі випадки були, коли, як знаєте, кажуть, тренер не зміг достукатись до футболістів, да, що це ну, небезпечно. Я думаю, що в цьому моменті не вина дійсно всіх, але погоджуюсь з тим, що, напевно, футболісти десь трошки заспокоїлись за рахунок, що 3-1, якби так ну, здорово відіграли. Я думаю, що в психологічному плані це зробило таку, знаєте, негативне. Нам же ж грати далі, правда ж?
Може, це, ну я не можу сказати, що це дуже це добре. Безперечно, що це погано. Але давайте шукати якийсь певний позитив в тому. Ну, отримали позавуха, правда ж? Це такі удари, вони дуже больні. Дуже больні. Ну, але от тут, я певний, з'явиться характер команди, я, правда? Я надіюсь, да, і підтримав би дійсно і тренера, і команду, що тут якраз така ситуація, коли вже нічого неможливо зробити. Програли гру, да, дійсно, але дай Бог, щоб вони так були, як ми колись з Дніпром, да, програли кваліфікації Ліги Чемпіонів, на таких жилах зайшли в Лігу Європи, як пам'ятаєте, і дійшли до фіналу. Ну, другий тайм, подивіться, знову ж таки йдуть до кінця, б'ють Коваля, реально б'ють, влітають, тут щось почали, починають розказувати, дуже багато агресії, дуже багато, знову арбітр, до речі, не помітив, знову офсайд. Що там не помітив, що тут не помітив? По судейству ми виділи о том, що ждати там симпатії нічого. Ну, хоча сусіди, я щось не можу розуміти. Сказати, що це рішаюче оказало дійсно, я би не сказав. Тут ще Коваль мог нарватися на неприємності, кстати. Далі, знову підбір. Вибиває м'яч всередину. Завжди кажуть, що не можна вибивати м'яч всередину. Йде відразу атака, подивіться, яка атака, тут Коваль рятує. Завжди футболісти Young Boys в грі були на крок попереду. Так, але просто ну помилка, ну як, ну вибивати всередину. Ну кажуть, що не можна головою вибивати всередину. Вибивай фланг, ти відбив всередину, підбір. Подивіться, зразу оп. Це ж не було то, що, розумієте, якби не можна сказати, що Young Boys. У мене таке враження було, що дуже багато було якось подарованих ніч Young Boys. Правда ж, Олександр? Це вже як слідство того, що якщо команда, її можна назвати розбалансована, не настроївшися на ігру. Подача, забула на дальній стійці. Да. Подивіться, на дальній стійці забувають Бенітов. Це слідство буде. Проіграна боротьба, проіграні моменти. Знаєш, і грубіша ошибка, і фатальна ошибка. Ну, от забігання, один чоловік розстрілює і все. Забиває в дальній кут. І може би краще тут забив? Ну, так, було можливо, більше часу, ну, для того, так, можна щоб відігратися. Тоді була б гра. Ну, можливо, можливо. Далі, знову ж, подивіться, на півзонах, знову не встигаємо. Подача тут відбивається. Знову підбирання чуже. Виходимо в контратаку. От ми виходимо в контратаку, втрачаємо м'яч. Що ми там, що ну, там ми показуємо? Ми дивимося, тут є якраз якийсь приклад того, як от бачите, центральний нападник Ауро, як він допрацьовує. Дивіться, він в оборону, як він біжить, захист, бачите? Так, да, він порушив там правила, але от бачите, яка була жага Віда. До боротьби, до Віда перемоги. Віда отримує жовту картку, привозить штрафний. Ну, привозить. Не привозить, почему? Здорово центральний нападаючий сыграл, який дергав всю ігру. І він виграв позицію. Він дійсно сьогодні... Я некоректно висловився. Заробив штрафний, скажімо так. Заробив штрафний. Це теж сума славимих ігри атакуючого ігрока. Нападаючий він просто... Терезал до упора, поки не замінили. Да. Поки сили були. Аут як кутовий. Знову. Ну, проста ситуація. Ніхто не атакує. Знаєте, якогось такого там трохи. І відразу стандарт, який де Коваль знову блискуче грає. Ну, зразу так. Да. Після цього стандарту був єдиний 100% момент в динаміці. Це після цього стандарту. І от те, про що я хотів сказати. Ну, майстерність повинна бути. Я відверто кажучи, коли цей момент був, в мене була така впевненість. От момент, все, розбігаємося. Що Андрій заб'є, все, я був впевнений. Все, от тут ставимо крапку і забуваємо. На жаль, да. На жаль, для нас не забив Андрій. Оце був шанс. Ну так, це був самий реальний шанс. Це був момент, коли німецька команда забила би. Будь-яка німецька команда би забила. Один шанс. От він і був. І цей шанс, ну якби, от знаєте, Young Boys своїм єдиним шансом, в принципі, скористався в Києві. Бачите, отакі от помилки на рівному місці. Знову подивіться, біжимо, ну навіть не можемо збити не можемо. Атака продовжується, Оро б'є, знову блискуча грає Кола. Можу сказати, що все в нього летіло. Ну, він знаходився, скажімо, там, ну, там де довго знаходився. Коли пропустив м'яч, він теж знаходився там, де треба було. Він, якби, це дуже, якби, що... Да, це необ'яснимо. Ну, це необ'яснимо. Ти можеш ловити цілу гру. Ні, ну, ви ж знаєте, ми таких случаїв можемо провести десятки. Тоді, коли вратарі таке... Подивіться, 2-3 захисника, 2 футболіста атаки, він все рівно подає. Знову ж таки, знову подача, тут Коваль не дуже вдало. Знову підбирання в чужому штрафному майданчику за чужим. От щось було абсолютно таке, знаєте? Правий захисник, що цікаво, правий захисник. А де, бачите, де Гонсалес? Добре, що так от.
Ну тут атака Динамо. Кадар заробляє жовто. Що ти показуєш тут? Ну програв ти боротьбу. Агресивно зіграв проти тебе футболіст. Що можна ще показувати? Там, бачите, зараз покаже там Бокані. Зараз буде повтором. Бокані дуже буде виказувати це все кадр. Що ну не можна спита квести. Ну ніби Бокані, ну чіплявся, до нього м'яч не доходив. Ні, ну він так, да, він був відірваний від всіх гравців. Да, але групи підтримки повністю. Підтримки зовсім не було. І він дійсно він такі м'ячі вигравав, що. Куди добігають, безнадійний м'яч. Все рівно футболісти швейцарської команди не добігають. Ну, там може ми будемо возвращатися все рівня к тому, що вже приділили. На настрій. Для мене, от, ну знаєте, якби я просто хочу сказати, ну все, вилили, ну більше такого не може бути. Тобто не може відбуватися те, що неможливо пояснити. Три футболіста, всі решта стоять і дивляться, чи заберуть Ярмоленка м'яч, чи ні. Відразу подивиться, яка передача. І які моменти ще? Так. Моменти ще просто. Раз, два, Віда двічі рятує. Це все. В простій ситуації. Доводить. Ярмоленко просто троє його оточили і все. І, ну, знаєте, якби, ну, відкинь м'яч своєму. Ну, хтось повинен там показати, підказати, підійти, допомогти. А всі просто уважно стежать за тим, що відбувається. Это и есть психологическая готовность. Команда может быть технически готова, физически, а психологически не готова, и все. А потом в игре ты уже себя не перестроишь. Ну, просто, чтобы больше такого, ну, вот что сделать, чтобы больше такого не сталося? К сожалению, это имеет свойство быть и повторяться. Снова бежать, снова добегает до конца, и там Коваля... Ну, там борьба навязывает борьбу, грязную борьбу. Я же говорю, это фактор, который вот, может и привел к тому, что... Так сказать, где-то что-то ключевий момент да. Помилився, на жаль, наш воротар. Якби не було того тиску, можливо, би і не помилився. Ну, естественно, він вже біжить, ви ж видите, він вже не останавливається. Причому ж дає себе, що воротар же ж біжить, і воротар врізається, який біжить, ти должен зробити так, щоб этот нападающий туди більше взагалі не подійшов. Посмотри на этого нападающего. Особо його, так сказать, на ньому не розіграєшся. Видиш, нападающий пішов. Ти просто хочеш сказати, що цей нападаючий грав проти Київського Динамо за ПСЖ в 2009 році. Пам'ятаєте, коли Київське Динамо пройшло, просто розірвало тут, як хотіло. Ну і от це знову ж таки. Тут м'яч літає над штрафним майданчиком, долітає все рівно до чужих. Дев'ять футболістів там, Три рази боротьбу виграли футболісти Янбойс. Ну, це ми ж будемо повертатися до одного і того ж. І тут врятує просто Коваль. Рятує Коваль. Ближній кут пробиває Сулеймані. Остання атака. Дивіться, остання атака. Ну, ми повинні розібрати. Віда всіх заводить. Подача. Два футболіста на м'ячі. Два. Ну, Коваль. Ну, що я наприклад, Ігор, не знаю, що казати. Ні, ну просто дивіться, повинен повернутися тоді Бокані. Повинен він бути в цьому епіцентрі подій. Ні, так правильно? Там воно грає. Хачеріді грає, посмотри, грає Сидорчук. Бокані з гравцем грав, Бокані в захисті. Самим високим ігроком грав. Тут не можна сказати, що, ну, бачите, боролися, але програли боротьбу так. І, на жаль, я скажу, ця фатальна помилка голкіпера і привели до того негативного результату. Ну і остання спроба. От атака, Віда. Віда, ну де ж ти віддаєш? Віддай. Немає навиків, про що ми от казали. Я рахую, що вважаю, що от Морозюк з тим пенальті, все-таки, як би там не було, він по натурі він своїй півзахисник. Він, ну, знаєте, грає захисника, тому що, ну, немає на сьогоднішній день. Там купили Кіндзьор, але той ще дійсно не набрав форми. Так, може, треба було ставити, ну, якщо захисник. Ну, ми зараз, нам важко, Ігор, зараз. Вирішили не поміняти склад. Візьміть з Карпатами. Морозюк віддихав, Сидорчук віддихав, Гармаш віддихав. Тобто, ясно, що ми готувалися к цій грі. Тут я вважаю, що, ну, фізично команда була готова нормально. Якщо брати, як підходили до гри, з Карпатами ключові гравці відпочивали. Тут я повна поразка команди в психологічному плані. У нас є слова Максима Коваля. Давайте послухаємо, що він сказав. Він все-таки набрався смілості і все-таки сміливості. І сказав щось після цього поєдинку. Хоча, знаєте, як завжди часто буває, дуже важко після таких матчів, після таких моментів, які стався наприкінці поєдинку, щось десь витиснути з себе якісь слова. Давайте послухаємо Максима Коваля. Максим, що сталося? Що це результат такий неприємний? Які причини цього? Я нічого не скажу мало. Я хочу звинитися перед болельщиками, перед
всеми, кто за нас переживает, перед президентом, перед тренерами, перед игроками за второй гол. И это полностью на моей совести. Я считаю, что я виновен, что мы не прошли дальше. Стали і пішли далі. Стали, ну, пішли, я да. Підтримати, дійсно, на цьому життя не закінчується. Стали і пішли далі. Все. І пішли бодріє. Віддати належне йому, що він... Тільки герой, тільки результатом. Давайте поговоримо ще Андрія Ярмоленка. У нас ще є Андрій Ярмоленко, він достатньо цікаво проаналізував, що відбулося сьогодні на футбольному полі, капітан команди. Давайте його послухаємо, потім підведемо якийсь певний підсумок. Андрій, такий результат, чому його причини? Причина в том, что сыграли очень слабо. И я не знаю, как с такой игрой мы могли проходить дальше. Это только если бы мы были, не знаю, фартовые, наверное, как я не знаю кто. Но я считаю, что мы не должны были проходить с такой игрой. Это кошмар. Поэтому считаю, Ян Бой заслуженно прошел, с чем их поздравляю. Гол на 90-й хвилине, він убиває, чи це от якесь інше відчуття? Ну, в Киеве пропустили на 90-й минуте, здесь на 90-й минуте. Поэтому нужно играть до конца, до финального свистка. Поэтому, ну, что я могу сказать, у них было моментов, они могли нам забить 4, 5, 5, поэтому могли и раньше забивать. Де ділися ваші моменти? От це головне питання сьогодні. Те, що у них будуть моменти, це було ясно. Наши в Киеве, наверное, остались. Единственный момент у меня был, да. Конечно, нужно забивать такие моменты. Но я, честно, сейчас такая пустота, знаете, на душе. И я просто не понимаю, как мы могли с такой игрой пройти дальше. Максим Коваль прийшов, вибачився за, він сказав, помилку, да, при пропущеному його м'ячі. Але він стільки разів відбив, що от звинувачувати його, по-моєму, не повертається ні язик, нічого. Я з вами повністю согласен. Він стільки разів виручив, що всі футболісти помиляються. І я можу сказати, я не забив, Максим там не виручив в этом моменті. Но кто-то не доиграл с игроком, поэтому це цепь ошибок, и все сегодня ошибались. И я хочу после игры посмотреть вот эту, знаете, там распечатку, ТТД, да, брак, и я не знаю, у меня, наверное, столько действий не было никогда, столько мало действий. Вболівальників була, у частини вболівальників після хороших останніх результатів, хорошої гри, така деяка ейфорія, сьогодні спад. Наші вболівальники часто від однієї крайності, да, до іншої йдуть. От що можете їм сказати? Ну, в футболі так завжди. Сьогодні є результат, ти на коні, да? Нету результату, ти під конем. Поэтому что я хочу? Конечно, мне стыдно за тот результат, за то, что Динамо не будет играть в Лиге чемпионов. Только можно извиниться перед болельщиками за ту игру, которую мы показали сегодня. Знаете, вот такие капитанские моменты, да, часто кажут, что после таких матчей капитан повинен, ну, я не знаю, если не комусь набити когось, да, в роздягальне, то принаймні когось потрусити нормально. У вас є таке бажання сьогодні? У меня, ну, могу сам себя встряхнуть или... Слушайте, уже прошли 90-е годы, когда там заходили, дрались в раздевалке. Сейчас нужно просто сесть и проанализировать, почему мы так играли, почему у нас не было моментов, почему мы дали команде соперника сделать все то, что они хотели. А что, просто сейчас можно, конечно, зайти на эмоциях, обвинить того, третьего, десятого. Нужно искать причину. Причину всегда искать нужно в себе. Достойні слова. Да. Дуже достойні, правда? От я хочу сказати, що я, наприклад, отримав задоволення від тих слів, тому що від цього інтерв'ю Андрія Ярмоленка
Людина прийшла, людина чесно пояснила, що сталося, що вона, він не розуміє, він багато що взяв на себе. І видно, що, знаєте, якби людина реально переживає, через це, ну, встали і пішли далі. Все. Як кажуть, за одного битого двох небитих дають. Ну, да. Надію, ну, я ж кажу, я надіюсь, в мене є надія, що Динамо, от, знаєте, хочеться, щоб вони пройшли, попали в групу Ліги Європи і там, знаєте, трошки щось... Оббилися. Так, як хочеться, да. Ну, хочеться, дід. В них, я вам скажу так, в них другого виходу немає. Розумієте, якби, от, в принципі, був такий старт, що... От десь чекалося, що десь може бути щось таке, правда, Олександр, Олександр Олексійович? Що? Ну, от знаєте, що може бути десь якийсь певний негараз, перебудовується гра команди, правда ж? Деякі нові люди прийшли, які не грали. Тобто не може бути, воно, що воно все пройде стабільно, от так все гладенько-гладенько, я навіть не знаю, в кого так проходило, правда ж? На жаль, да, що вийшло це в такій відповідальні. Просто, що це попало на цю гру. Больно, дуже больно, що іменно такою, правильно, Сергій говорить, іменно такий момент. Ну, от якби там... Ціна дуже висока. Тобто десь воно мало так бути. І от воно сталося в цей момент. І я футболісти повинні розуміти, що ісправити це все можна тільки цією перемогами. Второго разу, що болельщик простить, второго разу може і не простити. Ліга Європи? Ну, а вже, так сказати, шансів, я ж кажу, що хлопці... Ні, Ліга Європи, я маю на увазі фінал, перемога Ліги Європи. Та все, все. А єри чемпіонат. Все. Заходіть кожну гру, да, доказувати. Налаштовуємося на те, що Динамо... Погоджую, що в них єдиний вихід, хлопці, кожну гру виходити, вигравати і, знаєте, десь так болівальникам доказувати те, що, ну, це була така випадковість. Ой, я так підсумую, знаєте... Ми зайшли в цей ефір відразу після гри, абсолютно спустошення. От якось так, послухавши Хацкевича, послухавши Коваля, послухавши Ярмоленка, от, ну, є адекватність розуміння ситуації, адекватність, що сталося те, що не мало статися. І це найголовніше. Не шукаються причини там в тому. Всі програли. Ну що ж, це футбол, справді футбол. Буває таке. Таке буває, деколи ти можеш виграшні матчі програти, деколи програшні можеш виграти. Це життя, це футбол. Давайте вірити в команду, сподіватися на те, що все буде гаразд. І бажаємо київському «Динамо» зіграти вдало у цьогорічній Лізі Європи. Ми будемо за них болівати і бажаємо дійти якомога далі, можливо, до фіналу, так само, як Дніпро ваш. Будемо надіятись. Всього найкращого.